Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую суперсмачну вечерю – печений сир з фруктами. Два сири камамбер змастимо олією та медом. У форму покладемо груші та виноград. Все польємо двома ложками меду. Багет наріжемо та покладемо навколо фруктів. Запікаємо на 180 градусів 15 хвилин. Вийшло дуже смачно. Щиро рекомендую приготувати. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!